Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І сьогодні у нас дуже важлива і цікава гостя, яка вже далеко не перший раз за цей рік в цій студії. І кожного разу це дуже важливо, тому що через кожні кілька місяців треба, що називається, наводити різкість на ці питання. Але зараз у нас просто такі події відбуваються, що це просто от якраз, що якщо ми говоримо про там військові злочини і так далі, ну, я не знаю, наскільки, звичайно, це саме відповідальність медійної ініціативи «За права людини», очільницею якої є пані Ольга Решетилова. Де ж не ваша, не зовсім ваша специфіка, правильно, така історія, екоцид і так далі? Ну, воєнні злочини тепер це нас всіх стосується. Я думаю, що вже все суспільство. І ваше теж. Суспільство розбирається. Ну, як мінімум, ми намагаємося розібратися, чому так стається, чому, знаючи про те, що росіяни можуть це зробити, а вся ця міжнародна система гуманітарного права різних організацій не змогла запобігти цьому злочину. От як можна було цьому запобігти? Реально, я маю на увазі. Ну, от як? Я не те, що ми зараз будемо. Я зараз буду говорити не як правозахисниця, але фіганути по бункеру, очевидно, так? Ну це нереально, ви ж розумієте. Ядерна зброя в Росії, от і все. Так, тобто вся система, яка була створена, от ми перед ефіром говорили, так, після там енної кількості воїн, які прожило людство, вона розрахована на те, що на джентльменів, умовно кажучи, та на те, що всі сторони будуть дотримуватися правил. Якщо одна сторона не дотримується правил, світ просто нічого не може зробити. Ну, світ може прийняти Україну в НАТО і вести війська НАТО. І якби це було розроблено раніше, або принаймні, як мінімум, зброя нам була надана раніше, то, можливо, на той час вже би була звільнена ГЕС. Але ми не знаємо цього. Ми не знаємо, історія не має слова «якби». Маємо тепер те, що маємо, треба розбиратися з наслідками. Ну, очевидно, що ну, ця міжнародна система, вона просто вже не дієздатна в такому сенсі. Точніше, як? Справа в тому, що вона створювалася для того, щоб ділити світ між переможцями в Другій світовій війні, по великому рахунку. Да? На жаль, Росії залишили це місце після радянського розвалу Радянського Союзу. Абсолютно я не розумію. Це, напевно, одно з найбільш дебільних рішень, які тільки могла тоді прийняти американська тодішня адміністрація. Це, здається, ще Буш був, да? Не Клінтон, це ще був Буш. От, ну і все. Слухайте, ну, по-перше, так, я абсолютно погоджуюсь, і ми зразу ж зранку, коли дізналися про підрив ГЕС, ми, наша коаліція «Україна п'ята ранку» сіла писати чергову заяву з закликом до світу, як мінімум, викинути Росію з Ради безпеки ООН. Традиційно День російської мови відмітили ООН, за занепокоєння, да? Тобто, ні, ну, були спеціальні там позачергові засідання, там, ОБСЄ, ще щось. Це дуже важливо проговорити і черговий раз висловитися, але я просто хочу сказати, що я не бачу, що навіть по цій конфігурації світовій, яка сталася після розпаду Радянського Союзу, зроблені якісь висновки. Тому що, ну слухайте, ми бачимо постійні заяви чи то Макрона, чи то чеського президента про те, що Україна повинна перемогти так, щоб не розвалилася Росія. Чеський президент хіба таке казав? Так, були такі заяви. Натівський генерал колишній? Оцей. Так, оцей новий, так. Наприклад, ми бачимо про те, що нас постійно намагаються посадити за один стіл з хорошими рускими і пояснити нам, що ви ж не можете працювати, ну, навіть в нашій сфері, да, в нашій компетенції, пошуку цивільних заручників і військовополонених на території Росії, нам постійно пояснюють, ну, вам же ж потрібен хтось в Росії, з ким вам треба співпрацювати, ну, давайте шукати. І це тобто пояснити їм, що ці люди абсолютно взагалі нічого не вирішують. Абсолютно взагалі нічого не вирішують, в принципі, неможливо. І я розумію їхню позицію, вони шукають уже зараз, ну, тобто, ну, тим самим американцям, британцям їм потрібна мережа громадська, да, людей в Росії, на яких можна спертися, пояснювати їм, що це не має сенсу, тому що Росія не так, так чи інакше, та, і вона так чи інакше почне розвалюватися. Тобто треба прийняти цю реальність. Тобто, ці люди не хочуть прийняти той факт, що хочемо ми чи не хочемо, імперія знаходиться на останньому етапі свого розпаду. І шукати тут зараз на кого там спиратися, щоб залишити світ в такому самому стані, як він є, я думаю, немає сенсу. Ну, ясно, у них свої загрози, у них Китай і все інше. І я хочу підвести тут до того, що у цій війні все-таки ми можемо розраховувати так от, щоб по-чесному розраховувати тільки на себе. Ну, я в цьому сумні ніяких немає, але окей, от навіть зараз ці ситуації, от буквально перед тим, як ми з вами зараз ефір почали, читаю новину, що нарешті гуманітарна місія, ну, ООН заявило,
не пройшло і дві доби фактично після підриву, більше двох діб після підриву, тому що підрив був о другій, там скільки, 30 чи другій 50 ночі, ну вже дві з половиною доби пройшло після моменту підриву. І тепер тільки ООН сподобалося заявити, що ми відправимо гуманітарну місію на лівобережжя Херсонщини окуповане тільки тоді, коли отримуємо гарантії безпеки від Росії. У мене одне питання. Окей, я не кажу там про те, що ООН зараз щось може зупиняти. Я розумію, що ООН по великому рахунку це велика соціальна служба. Ну давайте так чесно називаємо. Це просто соцслужба. І все. Страшно забюрократизована, яка давно вже існує для того, щоб величезний апарат мог жрати вкусно і отримувати виплати з величезної кількості країн, які в ній там є. Це все я розумію. Але. Ну тут же ж мова йде вже не про якісь військові історії, про те, щоб допомогти людям. Чому на те, щоб просто заявити про гуманітарну місію, треба було почекати 2.5 доби? От це я не можу зрозуміти. От як? Просто чому? От ви з ними спілкуєтесь, пані Ольга, ну що це за фантастичні дебіли? Я просто не можу зрозуміти. Ми просто не знаємо, що відбувалося ці 2 доби. І, можливо, ми не знаємо. І я не знаю в даному випадку. ООН? Але ООН теж, тобто ООН та, яка засідає там в Нью-Йорку, ООН та, яка засідає в Женеві, і конкретні гуманітарні місії, це дуже-дуже розрізнені. Різні ООН, так? Так, це різні, ну, по факту, так. Тобто це, ось ця гуманітарна місія, це, власне, ота от соціальна служба, про яку ви говорите. Я... Власне, про що? Ми не знаємо, що відбувалося цих 2 доби. Можливо, були якісь намагання провести переговори з Москвою, щоб туди отримати доступ, не публічно, або якимось іншим чином. І очевидно, ну, як правило, так відбувається. Ми це бачимо і по Червоному Хресту, і по місії ООН з прав людини. Спочатку йдуть якісь непублічні перемовини, і всі вони останніх 9 років закінчуються відмовою Росії, здебільшого, в абсолютній більшості випадків. Ну і потім тільки за ними слідують якісь публічні заяви. Червоний Хрест, я маю на увазі Міжнародний комітет Червоного Хреста, досі не може спромогтися на заяву про те, що їх не допускають до місць утримання військового повернення. Фантастична мразота. Вони, їхня позиція, ну, тобто я тут попробую бути, да, і прокурором, і адвокатом, да, їхня позиція в тому, що вони вважають, що після того, як вони вийдуть з публічною заявою, всі шляхи взагалі їм до території Росії будуть обрубані. Той факт, що 9 років вони так і не отримали доступу, і останніх 1.5 року... Що там з Оленівкою, кстати, розслідування? Не ну, власне, як до речі, там? Скоро річниця. Так от я ж і питаю, там Червоний Хрест? Що там, як там Оленівка? Ну, нормально так, у вас розслідування? Ще навіть наш офіс генерального прокурора не оголосив підозри, тому... Хоча МІПУЛ, уже, ну, наша організація, вже давно встановила відповідальних за теракт. І це є в нашому розслідуванні, і це розслідування передано в офіс генерального прокурора. Ми чекаємо на підозри, сподіваємося, можливо, до річниці. От, зараз я дуже уважно про це теж вас, пані Ольга, спитаю. Я просто хочу цей блочок, як для себе назвав, хейт-спіч закінчити на счет міжнародних організацій. Ні, я чесно скажу, я не те, щоб там хейт-спіч, я давно від цих ублюдків нічого не очікую, правда. От, єдине, я от просто хочу зрозуміти, вони далі опять будуть про дітей Африки розказувати нещасних, да? У них опять діти Африки, пінгвіни в Антарктиді, що там у них ще? Грета Тунберг, ще какая-то собаче, да? Вони знову будуть розказувати, дайте нам ще денег, нам не вистачає, ребята, ми тут за мир боремося. Просто цікаво. Я тут хочу таку ремарку зробити про дітей Африки, про те, що зараз Україна дуже зацікавлена в налагодженні відносин з глобальним півднем. Це означає, що нам треба розуміти взагалі світовий контекст. Нам би себе зараз прогодувати, пані Ольга, тепер. Це однозначно. Цього. Але мені здається, що ми в тій ситуації, коли Україна може на себе брати взагалі світове лідерство у вирішенні проблем. І показувати, що вирішення наших проблем може бути моделлю для всього світу. Головне тепер знайти ці моделі, тому що поки що я їх, на жаль, не бачу. Але якщо Україна дасть поштовх або сама запропонує якісь моделі, ми можемо допомогти не тільки собі, ми можемо допомогти іншим країнам теж. Я розумію, просто знаєте, у всій цій історії мене, напевно, от я не хочу там якихось там зайвих слів говорити. Я ж кажу, то що ООН давно недієздатна організація, це очевидно. Я не знаю, правда, от чим закінчиться цей конфлікт. Наскільки я розумію, там Антоні Блінкен їде в Китай. Я думаю, що звичайно. Але з іншого боку, треба розуміти, ну ніхто не буде міняти цей порядок речей. Оце треба теж дуже чітко розуміти. Що Сполучені Штати Америки, Франція і Велика Британія, тобто умовно там демократичні країни, члени Радбезу, вони відмовляться від такого привілейованого статусу? Ні. Китай від нього відмовиться? Ні. Китай захоче викинути Росію? Ні. Тому що це васал і чого прекрасно. Як у Радянського Союзу, пам'ятаєте, Україна теж була членом ООН, да?
і Білорусь була членом ООН, так а що Китай буде відмовлятися від своєї маленької в Радбезі? Ні, не відмовиться. Це може бути. А зачем? Ми так швидко, у нас все змінюється, що... Я не здивуюся, якщо через півроку ми з вами будемо обговорювати там ядерний удар, да, по території або України. Чому Росію викинули з Радбезу ООН. Тому що ще, скажімо, там півроку тому ми всі хайли теж МКС, Міжнародний кримінальний суд, не сподіваючись від нього взагалі нічого. А тут оголошення Путіна. Але вони єдині, хто проявили лідерство в цій ситуації. Інше питання, чому так сталося? А чому так сталося? Є політичні мотиви були так само. Поясніть, будь ласка, до речі, чому? Ну, я думаю, ну це знову-таки неофіційна позиція нашої організації, це є просто особисті мої думки. Просто ви журналістка в душі, ви залишаєтеся. Так, дуже важко від цього відмовитися. Але я думаю, що це до певної міри, ну, тобто, окрім очевидного, що злочин проти дітей треба було зупиняти, да, і що він набув такого резонансу світового, що не реагувати було дуже складно, окрім цих очевидних речей. А для Каріма Хана, прокурора МКС, треба було перехопити ініціативу в цій ситуації. Так і думав, що ви це скажете. Так, і він це дуже правильно зробив. Тобто, з точки зору МКС, і я навіть думаю, що з точки зору захисту міжнародного гуманітарного права, Карім Хан дуже мудро вчинив. І, ну, з точки зору навіть своїх позицій. Щоб ніяких там інших спецтрибуналів не створювали, а щоб саме вони судили. Інша справа, що за злочин агресії все одно доведеться Путіна судити окремо. І найвище військово-політичне керівництво. І питання в тому, як це буде зроблено і хто це зробить. Крім Хан не проти, але в нього не проголосовані комполійські поправки до Римського статуту. Тобто злочин агресії поки що вони не можуть розслідувати. Він нібито... Ну, так, ходять чутки, він нібито готовий і тут тиснути на держави-учасниці Міжнародного кримінального суду для того, щоб ці поправки були проголосовані. Але поки що не зрозуміло, як це все буде відбуватися. Ну, тобто, ми з вами не те, що спостерігаємо історичні процеси, ми є їх причиною і ми є в їх епіцентрі. І це надзвичайно важливо тут нам не перестати бути об'єктом. Да? Ми повинні брати на себе суб'єктність. І тут я підходжу до наступного питання, чому Україна досі не ратифікувала Римський статут. А чому ми не ратифікували Римський статут? Тому що ми боїмося, що наших солдатів треба буде видавати, тому що не дай Бог. Ми живемо в полоні міфів, да, про те, що почнуть розслідувати там злочини, воєнні злочини України. Ну, ми ж бачимо просто масштаби, да, і ми бачимо різницю взагалі того, що вчиняє. Я не виключаю, що українська сторона теж може вчиняти воєнні злочини, тому що це є театр бойових дій. Куди що мало, мені здається. Треба побільше. Я не можу погодитися з цією фразою, але буквально от вчора у нас вийшов матеріал на сайті, де ми взяли коменту у Глена Гранта, це британський військовий експерт, підполковник у відставці британської армії. І він сказав таку фразу, від якої мені як правозахисниці боляче, але я розумію, що вона дуже реалістична, а що під час ведення бойових дій все це міжнародне гуманітарне право – це просто папірці. 100%. Ніхто не думає. І він так пояснив дії Росії з приводу підриву ГЕС. Такі об'єкти, як атомні станції, електростанції, дамби, вони мають найвищий рівень правового захисту в міжнародному праві. Тим не менше, це зовсім не зупиняє нікого від їх підриву, і, ну, в тому числі Росію, тому що це для них військова ціль. Пані Ольга, але ви знаєте, смішно те, що навіть ІГІЛ, ще раз підкреслю, друзі, ІГІЛ, оці самі страшні дебілоїди, які там голови на камери різали, Аллаху Акбар, навіть вони, коли йшли бойові дії на річці Євфрат, де знаходиться величезна ГЕС, тапка так звана, і вони там воювали з курдами. Навіть, і коли їх курди звідти почали вибивати, здавалось би, ну навіть ІГІЛ не додумався підірвати греблю. Навіть бородаті, страшні, от ці от пугалки-ісламісти цього не зробили, друзі. Ще раз, ІГІЛ це не зробив. Но мерзотна тварь під назвою Русня це зробила. Це просто до рівня, хто це робить. Навіть ІГІЛ цього не робив. Ну, просто на секундочку, я щось не так кажу, це не так? Останній раз, здається, коли ГЕС бомбардували в історії, це був 45-й рік. Коли британці розбомбили на Рурі
Щоб німці не могли возити вугілля з Ружського басейна от для цього, якщо був підрив у В'єтнамі ще. Але тут, якщо навіть далеко не ходити і брати нашу історію, да? Тобто ми бачимо, що просто відпрацьовуються КГБшні методички, вони нічого навіть нового не можуть придумати. Тобто, і ми це бачимо і по затриманню там цивільних і катування. У них навіть, вибачте, немає нових методів катування. Вони все роблять, як от ти читаєш сад Гециманський Багряного, і от таке враження, і читаєш опитування звільнених заручників чи військовополонених. І все один в один. Вибачте за такі цинічні речі і страшні, які я говорю. Але просто вони... ми почали про те, що міжнародне право діюче не може захистити. Воно не має превентивного ефекту. Воно не може захистити наперед. Тобто це право наслідків. Розбиратися з наслідками, на жаль. Воно взагалі може зараз. У мене таке враження, що, знаєте, от, світ Росії, до речі, вдалося зруйнувати систему міжнародних відносин. Все, її більше не існує. Давайте чесно собі скажемо. Що з того світу, який існував навіть до 24 лютого, я не кажу навіть про до 2014 року, от що досі працює? Хоч один механізм. ОБСЄ там якийсь, що там, ООН, Радбези, Шматбези, що ще працює? Навіть НАТО іноді дивишся, воно точно працює? Так, як ми ще не пробували його запускати, як хотілося. До речі, вчора була заява, не пам'ятаю. Про Расмусена? Про те, що якщо в Вільнюсі не приймуть Україну в НАТО, то можливо введення військ. Це людина, яка працює. Це не заява, це джерело. Це людина, яка працює з Андрієм Єрмаком, тому я з вашого дозволу дуже з обережністю ставлюся до цих заяв. Але дуже цікаво взагалі спостерігати, як змінюється цей дискурс. Да? Тобто ми починали з того, що просили джавеліни. Зараз ми вже говоримо про коаліцію F-16, тобто щось змінюється, процес відбувається. Тільки нам ГЕС підірвали, тільки у нас 20% землі. Це постфактум відбувається, на жаль. Тобто, якби ж воно саме по собі було, а так, знаєте, ми платимо таку ціну, що я вам пояснюю, ви краще мене це прекрасно знаєте, пані Оля. Насправді ми зараз про дуже багато речей поговоримо, про Оленівку, ще про одну дуже резонансну історію, яку зараз займається пані Ольга, історію 51-го батальйону в Маріуполі. Дуже, до речі, резонансна історія. Про те, хто і як в Маріуполі перший почав здаватися в полон, як це відбувалось. Правда, неприємна тема, друзі? Правда ж не хочеться про це говорити? А треба ж? А треба? Ще одне, єдине, що хотів спитати, до речі, всіх цих міжнародних шманцях, мені просто цікаво, тобто все-таки цей суд, не дивлячись на Римський статут, вже далеко не всі підписали, насправді, не тільки ми, Америка його не ратифікувала. Там своя історія, тому що було відкрите провадження. Наскільки я розумію, вони якраз от саме тому, що вони не хочуть, щоб їх солдатів хтось судив, окрім американської фамілії. Я правильно розумію їх позицію? Так. Це їх от власна позиція. Вони не визнають, якщо ми говоримо про історію Іраку, Афганістану, очевидно, їх там, можливо, і було за що судити. Розслідувати, як мінімум, точно було що. Але просто їх позиція, така не досить правильна, як на мене. Вони тоді ж оголосили санкції і по колишній прокурорці МКС, і по суддях. Тільки з приходом Байдена ці санкції були зняті. Але це, така дуже радикальна позиція щодо МКС. І, власне, тому, це не означає, що наші партнери-американці проти того, щоб МКС розслідував злочини Росії, але вони і не підштовхують Україну до ратифікації. Тобто, якщо ми говоримо про адвокацію ратифікації Римського статуту, то тут через американців заходити теж точно не варто. Я просто дивлюсь на все це. Тобто, по факту, ці там наші сподівання, ніхто нікого найближчі років 20-30 ні до якої абсолютно відповідальності не приведе, навіть якщо коли Росія буде розбита. Я правильно розумію? Чому? Ні, ми вже маємо підозру. Ми вже маємо... І що? І скільки ця підозра буде тривати? Я ж кажу, що ще півроку тому ми ще навіть на це не сподівалися, але це дуже серйозний крок, який для багатьох держав, які ще сумнівалися, можливо, там, або, принаймні для цивілізованих, так? Розставив крапки над «і». Тобто МКС – це все-таки подобається нам чи не подобається, як він там працює, але це одна з найавторитетніших структур в світі, і її діяльність – це точно те, на що
нам треба тиснути і сподіватися на більше на більшу кількість проваджень в МКС і розслідування. Тому що це єдине, ну, якщо ми говоримо про імунітет Путіна, то наразі це єдина структура, яка може його позбавити імунітету. Тому, власне, це дуже важливо. І я розумію, що всім хочеться швидких результатів, що там, ми сподіваємося, що це зупинить там якісь інші воєнні злочини. Ні, не зупинить. Але... Вже однозначно не зупинить, це очевидно. Так, але, ну, і, а з іншого боку, це знову-таки їх заганяє в глухий кут. І, ну, і але все, що би ми не робили, будь-які наші перемоги на будь-якому фронті, на дипломатичному, юридичному, військовому, це все їх заганяє в глухий кут. І, ну, тобто, від цього нічого не робити теж не, це неправильно. Тобто, я би не списувала з рахунків МКС однозначно. Ясно, що повинні бути інші механізми задіяні в розслідуванні злочинів. І велика тут велике сподівання на нашу національну систему, яка є неспроможною якраз через нератифікацію Римського статуту в Україні, через те, що наша, там, наша правова рамка не дозволяє розслідувати повноцінно воєнні злочини, інші міжнародні злочини. Просто паршиво всі ці історії те, що, я ж кажу, розумієте, от ця... Ну, там окей, називаємо це як завгодно, імпотентність, імпотентність, але, ну, знаєте, після того, як я б на місці Русні подивився, як відреагували на просто гігантський злочин, який був вчинений з ГЕС, я би ні секунди не сумнівався і підривав би Запорізьку АЕС. Ні секунди. А можна тактично ядерною зброєю бахнути? Похер. Що буде? А що ви нам зробите? Опять побеспокаєтесь? Ой, Китай, ну Китай як-нибудь переживе, нічого, ми їм ще там газу подарим. Нормально, все в порядку. Все ок. Работаємо, ребят, работаємо. Тут я, на жаль, не можу не погодитися. Тобто, така слабка реакція – це однозначно запрошення до наступних злочинів. Ось це факт, який, від якого, на жаль, я не можу відмовитися і сказати, ой, ні, там ООН спрацювала, ОБСЄ спрацювала. Ні, на жаль, ні. От таке, друзі, не дуже веселі висновки, але давайте ми нарешті навчимо, ну, хоч хтось буде говорити правду, якщо влада нам правду не хоче говорити в таких моментах. Якщо влада вважає, що треба з людьми говорити на рівні ніби людям 12 років, ну десь приблизно так, як там Мразота Арестович вчора опять говорить, 2-3 катастрофи і нормальненько буде вже. Ну так, ну просто на секундочку. Ну, да. Просто якою фантастичною мразотою треба бути, щоб таке заявити. Я просто, мене в голові це не вкладається просто. Чесно, я не буду вже підбирати слів, бо просто вже чого підбирати то слова? Що ще вам мало, друзі? Подивіться на те, що відбувається зараз на лівобережжі і на правобережжі Херсона. Може, які ще слова треба підбирати? Тепер до ще одних кілька питань, які з пані Ольгою хотілося б дуже обговорити. От, власне, ще один величезний злочин, про який ви згадали, про Оленівку. Ніхто ж не забув, да, друзі? Спасибо большое, Червоний Хрест. Клас. Ну, хоча з іншого боку вони можуть сказати, що ми могли зробити? Нас не пустили на територію, ми нічого не могли зробити. Так і кажуть. Розкажіть, будь ласка, про ваше розслідування і про те, чому досі наш Офіс Генпрокурора не... Ми продовжуємо висувати якісь абсолютно бездарні, якісь там... підозри яким-то депутатам Госдуми, замість того, щоб реально, ну, от конкретних злочинців, і я вже мовчу про те, що їх ліквідовують, ну, то вже окрема історія. Розкажіть, будь ласка, про це дуже цікаво, про ваше розслідування, хто винен, хто робив, якщо про це можна говорити. Справа в тому, що ми ще до повномасштабного вторгнення займалися питаннями військовополонених цивільних заручників, у нас достатньо велика кількість була вже на той момент контактів у місцях несвободи, так званої ДНР. А це ж Оленівка якраз, так? Так, так. І коли людей почали звозити в Оленівку, то, в принципі, у нас були певні контакти, свої там джерела інформації, ми плюс-мінус розуміли, кого туди привозять. Плюс-мінус розуміли там масштаби і скільки людей там знаходяться. І, власне, ми, мабуть, одним із перших написали про вибух, про те, щоб це був не обстріл, а вибух, тому що це нам підтверджували люди звідти, які знаходили можливість. Вони казали, що частину азовців перевели в окремий барак, а потім вночі пролунав. Ну, цей вибух, так. Да. Ось, ну, і з цього почали опитувати, до речі, вже багатьох, ну, не багатьох, а деяких з тих, хто були в Оленівці, і в той момент в тому числі, військовополонених звільнили, і їх можна опитувати, брати у них інформацію. Ми тоді з'ясували, хто на той момент був керівником, начальником Оленівської колонії, там, коменданти, повизначали всі ці імена. Вся ця інформація передана в Офіс Генерального прокурора. Єдине, що я думаю... Ну, тобто, ми сподівалися, що підозри будуть, ну, швидше, їх досі немає. А чому? Я думаю, що, можливо, ну, ви знаєте, тут я, можливо, стану на захист прокурорів, тому що, власне,
для того, щоб оголосити підозру, треба певний обсяг матеріалів зібрати. Коли немає доступу до окупованих територій, це значно складніше. Тобто, одна справа – це журналістське розслідування, де ми можемо там… припущення зробити. Да, зробити припущення, показати супутниковий знімок і там відео з Ютубу, і нам цього достатньо. У прокурорів поріг доказовості значно вищий. І, до речі, зараз йде дискусія про те, щоб знизити поріг доказовості. Це теж таке питання, чи треба це робити. Тому що, наприклад, відео з Ютубу для нашого суду не є доказом. Для Міжнародного кримінального суду є, для нашого не є. І для того, щоб долучити до матеріалів справи відео з Ютубу, наприклад, треба провести, ну, там, мільйон експертиз, причому привести купу експертів в суд, і для того, щоб сказати, що ось ця людина на відео, це та сама. Тобто, навіть прокурор не може сказати, що людина на відео, це такий-то, такий-то. Він повинен написати, ймовірно, це там той-то, той-то. Особа схожа на... Так. А експерт повинен підтвердити, що за зовнішніми ознаками ось ця людина подібна на ту... Ну, коротше, це все дуже складно. Тим більше, коли у нас провадження в спеціальному цьому режимі, тобто in absentia, за відсутності обвинувачених. Але при цьому нам, як журналістам-правозахисникам, відповідальні за цей злочин, принаймні на рівні місцевого керівництва, відомі. Якщо ми говоримо тут про командну відповідальність, то, очевидно, треба йти по ланцюжку далі. Тому що рішення про цей вибух точно не в ДНР приймалося. Тобто, швидше за все, нам треба вибудувати цей ланцюжок до Москви. Поки що ми цього не зробили, не знаю, як там успіхи у прокурорів, але сподіваюся, що ми таки дійдемо до тієї людини, в чиїй хворій голові народилася ця фантазія про вибух і була реалізована. Але тут дуже цікавий момент, і це ми недавно робили зустріч таку з посольствами країн G7, де говорили з ними про цивільних заручників і говорили про санкції, які там можуть накладати різні країни на різних росіян. І, як правило, санкції ж накладаються на найвищих керівників, наприклад, того самого слідкома російського, там ще щось. А оці сошки, які із задоволенням, з садистським цим захопленням катують, вчиняють такі теракти, видумують оці різні способи, як ще там принизити чи доставити страждання людям, вони ж думають, що про них ніхто не знає. І про них ніхто ніколи не дізнається. Це їхній там начальник в слідкомі, він публічний. І вони думають, що до них ніхто ніколи не добереться. Але ми зараз почали робити те, що ми починаємо ось цих, таких мілких начальничків виявляти. Тому що у кожного місця ми визначили понад 100 місць утримання цивільних заручників, там на території Росії, на окупованій території. Там у кожного є начальник. І у кожного є конвоїр, який влаштовує ці всі там тортури, масові побиття і так далі. І це ж не, тобто ми постійно говоримо про командну відповідальність вищого військово-політичного керівництва. А пересічний росіянин, який ненавидить, і якщо, не дай Боже, надати йому якусь владу, він просто буде максимально знущатися з українців. Він то думає, що його відповідальність не торкнеться. І тому нам дуже важливо зараз їх визначати, робити ці історії публічними. Якщо ми говоримо, там окрема історія, хочу розказати вам про тортури над підлітками в Бердянську, і про те, що їх звинуватили у диверсії і хочуть зараз засудити до 20 років, я зараз буду говорити не як правозахисниця, але ми доходимо до того, що ми готові імена цих слідчих, які керували всіми цими тортурами, вивозили хлопця 16-річного типу на розстріл, ми готові передати бердянським партизанам ці імена. Так передайте. Так, і тому вони повинні боятися, тому що наразі всі ці конкретні виконавці не бояться. У них немає страху, тому що вони заховані за системою. А ми хочемо розпакувати цю систему і показати кожну, як ви кажете, мразь. І це буде, я думаю, більш дієво, ніж там якісь глобальні санкції або підозри. І на псевдії. Бачите, як цікаво виходить. Такі дійсно ми на Ізраїль перетворюємося. Ізраїльтяни теж, 20 років тоді бігали, щось кому доводили. Комітети Симона Візенталя, Холокост, Шмалокост. Давайте всіх накажемо. Ну, розпочалася холодна війна.
денацифікацію згорнули, і ти такий, ну, я в жодному разі там не підтримую, але ти такий сидиш, дивишся, о, клас, а этот був там, а этот там, ну, все нормально у них, нормальненько работают, бізнеса, все хорошо, план Маршала, круто. А тепер ви розумієте, чому ізраїльтяни почали їх викрадати і вбивати по всьому світу? Я вважаю, це було б дуже правильний крок. Один з найправильніших кроків, який був взагалі в історії людства. І бажаю, що нам це прийдеться все пройти. Ну, це так, моя особиста точка зору. Не як правозахисника, слава я тобі, теж. Господи. У нас сьогодні не правозахисна розмова, але, знаєте, я в якийсь момент, і ми з колегами недавно це обговорювали, про те, що вся ця правозахисна історія, та, типу, ми говорили про міжнародні організації, ага, міжурядові, а якщо говорити про міжнародні там правозахисні організації, стандарти роботи правозахисних організацій не пристосовані абсолютно до часу війни. Угу. І ми з цим стикаємось, і я постійно повинна, там, коли там на якійсь міжнародній аудиторії, міжнародну аудиторію говорю, ніби почуватися, знаєте, ніби постійно перепрошувати. Вибачте, я правозахисниця, але я готова вбивати. Да? Тому що, ну, коли ти бачиш, да, там, що люди просто тонуть, і їм ніхто не допомагає, ну, якби інших почуттів у тебе не може бути. І от нам постійно доводиться, типу, ой, ну вибачте, але ми хочемо закликати вас дати нам більше зброї. Ой, вибачте, ми як правозахисники зазвичай такого не робимо, але от зараз ми готові віддати імена партизанам. Там. Або, ну... А яка реакція, от мені цікаво, у ванільних правозахисників? Знаєте, о, як ви що? Це ж позасудова розправа. Що, о, ні! Останнім часом люди почали звикати. Опять ці крейзі українці приїхали, да? Але ось це так сприймається. Ось це так сприймається. Тобто хороші русські, які дотримуються цих всіх стандартів, вони, типу, помірковані, у них є ресурс бути поміркованими, щасливими, задоволеними життям і посміхатися донорам, посміхатися там міжнародним організаціям. У нас цього ресурсу немає. Ми замахані настільки, що іноді навіть подумати взагалі, як ти виглядаєш, та? Нема часу. Ось, ну і ясно, що десь на міжнародній аудиторії ми дуже часто програємо, бо ми виглядаємо, правда, як якісь навіжені. Тому що ми радикалізуємося все більше і більше. Тобто я не хочу сказати, є дуже багато організацій, які з розумінням ставляться. Не всі, та? Але загальна картина, та? От виглядає так, що ми постійно приїжджаємо зі своїм страшним порядком денним. Про нього не завжди, ну, втомлюються чути, да? Ну, втомлюються чути про катування, втомлюються чути про позасудові страти там і все таке. Ось, ну і при цьому на фоні з'являються хороші русські, які теж готові працювати над ситуацією в Україні. І це мене теж страшно вбиває, коли ми, наприклад, ну, ми як правозахисна організація, за що існуємо? За донорські кошти. Угу. Ну, на щастя, так, нам виділяють ці кошти, ми можемо працювати, але ми конкуруємо за ці кошти з російськими організаціями. Тому що і на роботу в Україні. І я їм постійно їх запитую, а чого ж ви не працюєте не над створенням громадянського суспільства чи підтримкою в Росії? І це теж... Це теж, до речі, прояв їхнього імперіалізму. Вони повиїжджали з Росії, повідкривали офіси в Вашингтоні і обходять там, дружать з Дреждепом, запрошують на каву там різних представників для того, щоб отримати кошти на роботу по військовополонених, наприклад, українських, які в Росії. Люди, у вас мало проблем в вашій країні? Чого ви тут товчетеся? Ми самі справимось. Ідіть, працюйте над своєю не знаю, що це, над своїм це цим утворенням, да, типу, знаходьте там, будуйте якісь мережі всередині, підтримуйте тих, хто там ще якось хоч здатен, хоч на якісь там мисленнєві процеси. Ось, ну, на цьому фоні, звичайно, трохи порадувало це РДК, хоча б якась виявилася активність. Давайте, скажемо чесно, РДК – це... Ладно, не буду який би казати, там не був там піар-проект, але це, ну, принаймні щось, що вони зробили в Росії, а не в Україні, проявили свою активність. Поотримували зараз куча цих хороших русських візи. Як вони, до речі, РДК це ненавидять? О, як вони ненавидять. Тому що це ж підриває всіх от цю гнілую патороч, яка, кстати, сюди дуже сильно хотіла ще рік тому влізти, пам'ятаєте? Коли всякі Невзорови тут паспорта хотіли і отримували старанням Офісу Президента. Вони ж хотіли сюди влізти, друзі.
От ця мразь, про яку каже пані Оля, вони всі хотіли тут в Києві сидіти зараз, отримувати європейські бабки і вчити нас жити на каналі Freedom. До речі, я скажу, що не так вони вже поспішали в Київ, тому що, наприклад, окей. Перед 9 травня, коли їх питали, бо ми в Варшаві там з деякими зустрілися, скажу, а чого ж не в Києві? Ага. А вже ж візу навіть деякі візу наші отримали, да? Ну, нашу українську. А чого ж не в Києві? Ой. Надо ще якісь там діла порішати. Ну, тобто, страшно. Потім ось тому навіть не так вони хочуть звідти працювати, типу, по Україні. Ну, це окрема історія. Да. Просто я не пам'ятаю вже, чого ми перейшли на цю розмову. Ні, але... тому у нас одне в одне перетікає про посуздові страти, про військовополонених. Ну, взагалі, ми починали там говорити про історію, взагалі, що у нас відбувається по історії там цивільних наших там заручників і так далі. Ну, воно ж все одне за одне чіпляється з міжнародних організацій і так далі. Що з військовополоненими? Давайте, ладно, дуже хочеться зрозуміти, ви тоді чи не перша людина, яка почала реальні цифри давати у нас в ефірі, і, власне, після цього наша держава почала там щось, якісь цифри давати. Які приблизні цифри наших полонених? Я так розумію, що у нас баланс все-таки серйозно вирівнявся за останній час, бо ми достатньо чимало цих людиноподібних істот наловили в полон за останні кілька місяців. Я правильно розумію? Я не знаю, скільки у нас, ну, наш фонд. Окей. Тут я нічого не скажу. Ну, наших, там, ну, близько 20 тисяч ми десь так оцінюємо. Скільки? 10? 20 тисяч. У нас наших в полоні. Ну, тут дуже важко верифікувати дані, тому що до нас надходять запити. Це ж цивільні? З цивільними? Ні. Це військові. І вони цивільних військові записують? Вони не записують. Ні. Тобто деяких там, у них такий розмитий статус. Комбатанти, не комбатанти, тому що, ну, партизанів зашловлять, вони цивільні, але вони комбатанти. Коротше, там дуже важко. Але я говорю суто про конкретно військових, які там в бою, в формі, зі зброєю потрапили до полону. Так, ми так оцінюємо в 20 тисяч. Цифру дуже важко верифікувати, тому що до нас надходять запити по зниклих безвісти. Mm. І там, де є хоч мінімальне підтвердження можливості потрапляння в полон, тобто якісь фото в Телеграмі, дзвінок з окупованих територій, наприклад, mm-hmm. Якісь, ну, там дуже різні, там хтось когось бачив. Ну, ось десь приблизно такі цифри ми можемо говорити. Це величезна цифра. І ясно, але тут принаймні хоч ведеться якась робота. Ну, час від часу ми бачимо обміни, і навіть з точки зору правової тут зрозуміло, що робити, тому що є Женевські конвенції, і в рамках Женевських конвенцій відбуваються обміни. Коли ми говоримо про цивільних, ними в державі не займається ніхто. Всі перекидають це як таку, знаєте, гарячу картоплину. Це, який там по військовополонених. А він так називається, він з питань поводження з військовополоненими, а ми говоримо про цивільних. І ясно, що вони навіть не зацікавлені, їхній основний мандат у звільненні військовополонених. І це правильно, тому що у воюючій державі треба звільняти військових, тому що це питання морального духу армії, тому що це, ну, багато, да, тому що це наші герої і так далі. Але у нас є величезна кількість цивільних, зараз ми ідентифікували плюс-мінус, да, там, місце утримання, або якщо у нас була інформація якась про людину, 1168. Це тільки ідентифікованих нами, ну, принаймні, переміщення, місце, да, це ми про цивільних говоримо. Ми розуміємо, що ця цифра може бути, ну, в 5 разів більша. Тому що у нас дуже мало інформації з окупованих територій. І це люди, які ми не розуміємо мету, з якої їх отримують росіяни. Ну, як тобто, це? Військовополонені? Типу. Ні, вони їх не міняють на військовополонених. Ну, типу, хахли прокляті, що там. Ну, я думаю, що це плюс-мінус та сама практика Радянського Союзу з таборами. З утриманням. Ну, просто це для них, по їхній методичці, очевидно, це зламати опір. Тільки, ну, таким чином. І питання в тому, що, по-перше, на міжнародній арені немає дуже чіткого усвідомлення, що є така категорія людей, як цивільні заручники. Вони досі цього не зрозуміли. За рік, ну, і 3 місяці великої війни. Ми намагаємося, ми в ОБСЄ провели вже 5 спеціальних, ми ініціювали спеціальні засідання. Ми провели там енну кількість зустрічей з депутатами Європарламенту. От 6 липня ми черговий раз їдемо в Європарламент, веземо звільненого заручника, веземо родичів заручників для того, щоб проговорити, показати їм. Тому що у них є абстрактна цифра депортованих українців.
мільйони, вони знають про мільйони депортованих українців, те, що їм розказали. Але є різниця в депортованих, і які, ну, хай на території Росії, але вільно почуваються, або змогли виїхати через треті країни. Це одна історія. А інша історія – ті, які в силу різних обставин потрапили до них в заручники. Тобто це були процедури фільтрації, наприклад, там на півдні, на сході, або Київська, там, Чернігівська, області, Сумська да. області, де гребли всіх підряд. Просто проходились по будинках і де бачили чоловіків і знаходили у них що-небудь в телефонах, там, що їм де могло викликати підозру, їх зразу гребли. Ось, і ці люди, наприклад, там Київська, Чернігівська, Сумська область, ці люди, ну скільки вже, рік і три да, місяці. Три місяці сидять. Так, і, а зараз ми знали, що там 640 приблизно людей було в Новозипкові, це Брянська область, сезон номер 2. А зараз, за нашу інформацію, звідти всіх вивезли, розвезли їх. Тому що ми почали піднімати питання саме по цій колонії, що там дуже багато було українців, ну, одна з найближчих до кордону. І ну, вони вирішили це питання дуже просто. Вони просто їх розвезли по Україні. Зараз наші військовополонені, наприклад, ми знаємо, знаходяться в Грозному. І все далі і далі їх розвозять. І я про це постійно кажу, що мій страшний страх – це про те, що їх повезуть десь на Сибір. А можливо, вже й повезли, і ми можемо їх не знайти. Тому надзвичайно важливо моніторити переміщення. А як його моніторити? От, да, ми зараз працюємо над цим механізмом, тобто МКЧХ тут не, нам взагалі не помічне. Місія Червоний Хрест, я розшифрую. Да, Міжнародний комітет Червоного Хреста. Місія ООН, як ми бачимо, також. Їх, до речі, допустили на окупованих територіях Донецької та Луганської області. До речі, там Макса Буткевича вони зустріли місію ООН. Ну, хоч ну, більш-менш норм? Ну, 13 років? Так. Ну, я сподіваюся, що ми його, звичайно, звільнимо набагато раніше. Але, обміну, да. Але просто це теж така історія з судом над Буткевичем. Це просто... Уявіть собі, як для мене це чути суд над Буткевичем. Да, в даному sorry, випадку, sorry, бо це мій однофамілець. Да. Ну, да, ми але, не родичі, але дуже переживаю але за його. Максим дуже відомий правозахисник. І він якраз, ну, якраз тих, який от просто, ну, такий певного часу навіть пацифічних поглядів. Да, я пам'ятаю. Дискутували. І його звинувачують у там, замаху на вбивство цивільних. І, ну, це... Але просто, що найцікавіше, що вони зробили, вони ж виклали, коли слідком виклав це відео, він же ж виклав разом з азовцем. Ага. Тобто два азовця судили і Буткевича. Це їхні, от настільки їхній стиль роботи, перемішати грішне з праведним, там, да, правих з лівими, от просто там, да, накинути на всіх, ну, от просто створити хаос в розумінні навіть, хто є хто. Да? Тобто одна справа там азовці, військові, там, з певним, ну, якби, з певною репутацією в Україні для нас, да, герої, і з певною репутацією, яку вони їм створили в світі. Типу, що це там головорези і так далі. І Макс, у якого в світі репутація просто святої людини, тому що його знає вся міжнародна спільнота і все. І вони ось отак оце все перемішали, типу, показуючи, що тут головорези всі. Ну, коротше, це окрема історія. Нічого. Пані Оля, я ще хотів встигнути, mm-hmm. щоб ви розказали про історію з оцим от, першим батальйоном морської піхоти. Так. Це теж дуже болюча історія про те, хто як в Маріуполі через певні дії оголював оборону, через що зрештою, ну, коротше. Розкажіть, будь ласка, це дуже важлива тема. Це надзвичайно важливе розслідування моїх колежанок Тетяни Катерченко і Марії Климик. Взагалі, все почалося з того, що до нас ми ж об'єднуємо родичів різних підрозділів, зниклих безвісті військовополонених, в групи. Це якби була наша ідея. Так простіше і нам працювати, і їм. Це така, знаєте, взаємна підтримка, коротше, розбудова ось цих всіх мереж. І люди почали справді... До речі, я, мені здається, в вашому ефірі перший раз якби проговорила цю ідею, да, потім да, мені да. багато про це писали. Ось. І, власне, люди почали об'єднуватися. Почали об'єднуватися рідні 501-го батальйону і звернулися до нас за підтримкою, тому що їм не виплачували кошти, поки їхні чоловіки там, і дружини в полоні. Чому? Тому що українська держава звинуватила весь цей батальйон, який там був 501-й в Маріуполі, у добровільній здачі в полон. Ну, ДБР,
українська держава в обличчі ДБР. І ми почали розбиратися взагалі, як це сталося. Ну, тобто ми не виходили з факту, що вони не здалися добровільно в полон, тому що ми це чули і від азовців також чули цю інформацію. Все, ми просто почали, ну, знаєте, от коли тобі говорять, що цілий підрозділ, здається, великий батальйон, да? Ну, там було як мінімум там, 300 осіб, здається, в полон, ну, тут виникає питання, невже всі 300 от взяли і як один пішли? Здалися в полон. Ну, такого не буває ж, правда? Ні. І ми почали розкручувати цю інформацію, опитуючи тих, які вже були звільнені, тих, хто там був десь поруч, хто щось бачив. І виявилося? Переглядаючи тонне відео, виявилося, що командир батальйону зрадник завів батальйон в полон, не повідомивши про те, ну, тобто обманувши фактично. Кажу, вам зелений коридор, давайте, я оставляю одним оружие, сказали, поїхали. Що зелений коридор, іншим сказали, що на підмогу там комусь там їдуть, там різні були версії. З цим командиром у батальйону були проблеми, якщо не помиляюсь, в листопаді 21-го року. Перед повномасштабним вторгненням батальйон писав на командування, щоб прибрали командира, він не користувався повагою. І це, до речі, дуже часта історія в українській армії, коли ну, когось там насаджують, да, людина, яка не має лідерських якостей, відповідних компетенцій і так далі. І ми з цим розбиралися дуже довго. Да? За що вас ненавидять люто дуже багато і накидають? Да, за те, що звідки... Сіда винувата Решетілова, проклята Решетілова. Решетилівський котел, так? Але суть в тому, що вони то зверталися, і оскільки цей командир був протеже командувача морської піхоти Содоля, його не зняли. І він сам по собі, можливо, і не був би зрадником, але він був настільки, ну, без цього хребта, да, командирського, що на нього дуже сильний вплив почав мати уже призначений там на місці заступник, він взагалі був начальником речової служби, але оскільки там звільнився зам по тилу, то призначили цього начальника речової служби лейтенанта заступником командира батальйону. Виконуючим обов'язки. І, власне, ось цей якраз заступник мав зв'язки дуже серйозні в ДНР, був підписаний на Сладкова, це ми потім виявили, і потім знайшли його фото зі Сладковим. Ось, і, власне, ну, це Сладков, хто не знає, це російський пропагандист. І, власне кажучи, вони почали виходити на зв'язок з ДНРівцями, і, власне, почали групами, не всім, я думаю, що якби вони зібрали весь батальйон і повезли, то, ясно, у всіх би виникли питання, вони просто групами почали обманювати людей, вони закинули інформацію про те, що зараз нам буде зелений коридор, і це погоджено з Залужним, і от зараз ми проходимо. Іншим вони сказали, ми зараз їдемо на підмогу на Сартану, там до якогось підрозділу. І, власне кажучи, отак от групами вони заводили людей, приводили прямо на позиції росіян. І є відео Сладкова, де ось цей заступник, чи ім'я, господи, вилетіло з голови, вибачте, ну, це прізвище. Подивитись на сайті Мі. Власне кажучи, є от, де Сладков каже цьому, що ти вже, той веде групу, а той каже, що ти вже п'ятий раз даєшся в полон. Ну, типу, прикольно. Ха-ха-ха. І, власне, таким чином цілий батальйон потрапив в полон, оголивши фланг на заводі Ілліча. І більшість людей, то насправді, які здалися в полон, не були в цьому винні ніяким чином. Вони, так, вони були в шоці. І ми по наших опитуваннях, вони були в шоці. Так прикол в тому, що ці люди поступово почали їх звільняти вже з полону, а виплати то так і не поновлювалися. Ніхто їх не опитував. Ніхто не пробував розібратися, що сталося. Було провадження, виплати сім'ям, які в більшості з Бердянська, переселенці, та їм були призупинені. У нас там є страшні випадки. Є дружина з четвертою стадією онко, яка взагалі залишилася без засобів для існування. Є з маленькими дітьми. Ну і ми почали піднімати це питання. Власне, ну, по-перше, це порушення презумпції невинуватості, тому що нікому ж вироки ще не оголошені. І тільки потім ДБР взяло, коротше, матеріали вашої справи і гордо заявила, що вони тепер все розслідували. Так, ДБР тепер розслідували, поновили виплати і оголосили підозри ось цьому командиру, безсмертному його заступнику. Тому, коли наступний раз хтось вам буде розказувати про прокляту Решетілову, просто знайте, що правозахисники справжні, їх дуже мало, їх дуже мало. Так от, це те, чим займається пані Решетилова, а не от ця вся шла, як би так сказати, зайві люди, які отримують великі гроші за те, щоб нічого не робити. Але в Україні багато хороших правозахисників, я хочу да, це підкреслити. Є, не всі.
Ми просто, ми, знаєте, викувані дуже, дуже складними часами. Це факт. Да, і я думаю, що такого характеру, як у українських правозахисників, мабуть, немає ні в кого в світі. А я, за свого боку, побажаю, щоб коли-небудь оновлену ООН очолила Ольга Решетилова. І тоді я думаю, що всім буде... Тоді Решетилова будуть ненавидіти всім міром. Решетилівський котел світового масштабу. Світовий, всесвітній, галактичний котел, я би сказав. Я не впевнена, що я би цього хотіла, але, власне, якщо... Надо, Федя, да, надо. Але нам треба точно замінятися реформами міжнародного права. Щиро дякую вам за те, що ви знайшли час. Це була пані Ольга Решетилова, одна з очільниць міжнародної... Ой, господи, що я кажу, медійної ініціативи за права людини. Бачите, я вже на міжнародний рівень повернувшись. Дякую дуже. Дуже складні теми. Будемо до них обов'язково ще повертатися. Переможемо, друзі. До зустрічі.